Ну, ми стоїмо на мусорі, де засипаний мусор. Ну, ми зараз стоїмо на смітті. На даній території ми стоїмо на засипаному ґрунтом смітті. На якій підставі тут звалище? Тут тривав прийом. Стояла табличка «Прийом сміття». Любов Кабаненко говорить, щоденно габаритні машини загружають у кар'єрі пісок та вивозять. А у вихідні дні або пізно ввечері сюди звозять сміття. Житлові будинки знаходяться за 50 метрів. Строїтельні. Будівельне сміття, з бочок, нафтопродукти, пестициди, добрива. Я інженер, хімік, технолог і розбираюся в тому, що це таке. І коли тут горів поліестирол, я відкриваю двері, дихати нема чим. Неодноразово на місце приїжджали представники Держекоінспекції. З'ясували, пісок видобувають незаконно, сміттєзвалище також там бути не повинно. Обрахований збиток, який завданий навколишньому природному середовищу на загальну суму близько 172 тисяч гривень. Подано позови до суду. Один з позовів Миколаївським господарським судом задоволено. Але, незважаючи на всі ті дії, які предпринимає Державна екологічна інспекція, кар'єр продовжує розроблюватися. Територія засмічення земельної ділянки складає понад 4,5 тисячі квадратних метрів. Була встановлена фізична особа, в зв'язку з чим на фізичну особу було складено неодноразові протоколи адміністративного правопорушення, а також були розглянуті постанови. Були накладені адміністративні стягнення тут, а також там зверху. Загальною площею 4667 квадратних метрів було розраховано збитки щодо засмічення земельної ділянки побутовим сміттям, сміттям твердих побутових відходів, відходами 4-го класу небезпеки. Територія кар'єру належить приватній особі. Господар Олексій Леонтович говорить, наразі займається оформленням ліцензій на видобуток. Та зараз корисні копалини тут не добуває. Каже, дозволив підряднику, що охороняє територію, брати пісок. Я рию, я нікуди, я віддаю його безкоштовно. Є підприємець, який тут працює, є договори з машинами, вони забирають. А куди вони його дівають, мені байдуже. Тетяна Стахова 40 років живе у будинку біля залізниці. Говорить, раніше через територію, яку тепер перекопують, пролягала дорога. Дороги в нас нема. От ця дорога була раніше на Каларова. От ця. Ми їздили сюди. Він от цю дорогу забрав. Там іще одна дорога була. Отам. Він теж її переорав. Вже нема навіть сліда. Земельні ділянки Олексій Леонтович та члени його родини отримали у 2014 році. Відтоді тут почались роботи. То, що вони привикли їздити по чиїй, те, що вони звикли їздити по чиїй землі, це ще не дає право їм використовувати приватну власність. Так, земля не оброблялась, поки нам її не виділили. Тобто по моїй землі проходить дорога. Та дорога, яка у них зараз лишилась, вона також проходить по моїй землі. Але ми залишили їм для того, щоб вони могли їздити. Законність видобутку піску нині розглядає Вітовський районний суд. Рішення у справі буде прийнято у травні або червні поточного року. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.